День Святого Валентина по-вірменськи. У Дніпрі відзначили романтичне свято Трендес. Трендес – вірменський день усіх закоханих. Щорічно цього дня благословляють молодят та юні пари. До гулянь долучилися і вірменська молодь Дніпропетровщини. Стрибали через багаття, водили хороводи та смакували національні ласощі. А ще влаштували благодійний ярмарок. Частували солодощами, продавали особливі листівки, збирали гроші на ЗСУ. І хоч цьогоріч від гучних гулянь довелося відмовитися, жодні не згоди не спинили свято кохання. На вірменському дні Святого Валентина побувала наша Ніколь Савченко. Її ж з національністю вірмен. Анастасія – українка. Закохані вже півтора року. Трендес разом святкують вперше. Відзначати свято запропонувала саме Анастасія. Я тут вперше, ось тому дійсно мені було цікаво і для нього було незвично, що саме я запропонувала. Також ми взяли його сестру, і от сьогодні ми тут трималися за руки, коли пригали, стрибали через вогнище. Ми прочитали, що якщо держатися за руки, то сім'я в будущем буде крепка, діти будуть здорові, тому ми об этом задумались і крепко-крепко держали за руки. Трендес відзначають 13 лютого. Вірменське свято нагадує суміш Дня Святого Валентина, Івана Купала та Масляної. Стрибки через багаття – одна з головних традицій свята. Обряд символізує єдність хлопця та дівчини перед життєвими викликами та труднощами. До розваги доєдналися всі охочі. Діти й дорослі стрибали через багаття, водили навколо нього хороводи. Трендес – радісне свято. Не обходиться без веселих національних співів і танців. Та цьогоріч від гучних гулянь все ж таки відмовилися. Запальні святкування не на часі, говорять учасники. Замість торжества з розмахом – маленьке свято для малечі та закоханих. Не дивлячись на ситуацію, яка є в країні, тобто війна, і важка ситуація зараз в Вірменії, в Арцахі. Ми сьогодні трошки обмежили наше святкування, тобто ми сьогодні святкуємо без музики. Але все ж таки ми вирішили, що зібратися та якось розважити молодь дітей в цій важкій ситуації, часи нам дуже потрібно. На святкуванні вірменська молодь влаштувала благодійний ярмарок. Гостей пригощали солодощами, частували традиційними смаколиками, продавали вірменські сувеніри. Всі зібрані кошти з ярмарку підуть на потреби наших захисників та переселенців. У нас представлені листівки від нашого вірменського художника Армана Лахвердяна. Це його картини, можна подивитися, ще є такі. Також у нас є магніти, привезені з Вірменії. У нас є пахлава, гата, яка якраз вже і трішки залишилася. Також є Наполеон, це сир Сулугуні, лаваш, який робить мама одного з наших активістів. А мама Карена допомагала готувати пахлаву. Вона не пропускає жодного ярмарку у громаді, як і сам Карен. Він уже 13 років поспіль бере участь у всіх заходах вірменської молоді у Дніпрі. Говорить, Трендес для нього – одне з найулюбленіших національних свят. Сьогодні про любов, про кохання, про молоді пари, про пари, які тільки створилися, вони обов'язково повинні сьогодні прийняти участь в заході, обов'язково сходити до священника, отримати благословення. І взагалі для всіх закоханих свято Трендес – це дуже важливе свято в житті. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».